Це центр Сарати. От білий дом. Білий дом, бачите? Вон реклама наркотик, як обично. Напротив. Ідіть, я вас не знімаю. Напротив адміністрації постсовєта чи ОТГ. Бачите, які надписи? Шлюха 0. Куцюмака. Ну, коротше, реклама наркоти тут. І гадюшник. Це далі я знімаю. Дяк, центр Сарати. Це Крістіана Верніна, чи більша бивша Леніна, 103. 103, якраз напротив Білого дому. 101. 101, 103, отут два, виходить. Отаке. Дивіться. Туалет, говно. Смердить, не хочу заходити, не хочу заходити. Я туди не піду. Дивіться. Туалет. Може тут туалет зробили? Ось тут ліфт на поселковий совет. Да. Да, да. Нарко якісь притони тут, дивіться. Там кабінет пані Вікторії Дмитрівної, хазяйки. Хазяйки цього свинарника, чи я не знаю, хто є. Ну, бачите, тут видно наркомани, п'яниці. Тут колись кипіла життя, тут працювали люди, тут було, тут щось йшло. Зараз тут нема нічого. Туалет. Туалет і наркопритон, я бачу. Це другий поверх. Провіряємо, що тут. Вибиті окна. Страшно ходити. Ну, як обично. Реклама наркотиків. Льошка, бачите, хтось тут спав. Вон це, вибачте за слово, сцали. Знову реклама наркотиків. Дом творчості, бачите, що рисує? Ну і все це от. От дивіться, де це все. От дивіться, де це все. Це напротив голови і її компанії.